Знайдений вбивця, угон автомобіля і незаконна вирубка лісу. Вітаю, це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, знайшли. 2 грудня він під час застілля побив своїх гостей. Одному із потерпілих вдалося втекти, а ось іншого знайомого чоловік бив руками і ногами. Зрештою, черговий удар був смертельним. Основний мотив, на думку правоохоронних органів, звичайно, слідчі ще будуть з'ясовувати деталі цього інциденту, але під час розпиття спиртних напитків виник конфлікт, суперечка. Протягом 3 днів підозрюваного розшукували правоохоронці. І ось знайшли. Переховувався він майже за 50 кілометрів від місця злочину. Прихистив чоловіка знайомий, із яким підозрюваний раніше відбував покарання у в'язниці. Він попросив одного із своїх бувших товаришів, з якими відбував покарання за попередні злочини, подався один із районів нашої області. Більше як 2 роки тому підозрюваний вийшов із в'язниці. Там він відбував покарання за тяжкі злочини, крадіжки та грабежі. Нині йому уже оголосили підозру відповідно до статті Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Вирішується питання про обрання чоловікові запобіжного заходу. Коротке замикання спричинило пожежу у господарській будівлі. Вогонь зайнявся у споруді у селі Білокриниця Кременецького району 5 грудня близько 5 ранку. Надзвичайникам вдалося врятувати один будинок, але вогонь все ж встиг знищити дерев'яну господарську будівлю площею у 56 квадратних метрів, дрова, бетономішалку та речі домашнього вжитку. Ймовірно, пожежа виникла через коротке замикання електромережі. Житель Ходачкова Тернопільського району приїхав з-за кордону і побачив, що його автівки немає в гаражі. Як з'ясували правоохоронці, за час відсутності господаря у його помешканні жила подруга. Але якось пара посварилась, тому дівчина перевезла речі на орендовану квартиру. У цьому їй допомагав знайомий. Під час переселення дівчина випадково залишила в машині знайомого ключі від іномарки співжителя. Цим і скористався 31-річний помічник. Він зламав гаражні ролети і викрав автівку. І як міг, намагався замести за собою сліди. Машину на номерах іноземної реєстрації крадій вирішив обміняти на іншу. Проте злодійську схему змогли розкрити поліцейські. Недогледів. На Тернопільщині майстер лісу постане перед судом, бо неналежно виконував свої обов'язки і допустив самовільну вирубку лісу. За більше як півроку у лісі Бучацького лісового господарства вирубили 82 дерева. Цим самим державі завдано збитки на суму у понад 400 тисяч гривень. Із вулиць міста собі на дачу. Андрій Чернов опублікував відео з реєстратора у групі «Тернопільські плітки» у соцмережі Facebook. На записі видно, як незнайомець взяв металеву огорожу на одній із вулиць міста. Так би і поніс чоловік метал до себе на дачу, як і планував. Але водій зупинився і зробив зауваження перехожому. Після розмови чоловік повернув огорожу на місце. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!